Відчай аж до надзвичайного стану. Черкаські екологи обурені кількістю браконьєрів. Про це на своїй сторінці у соцмережах повідомив начальник обласного управління екологічного нагляду Олександр Позняков. Так, під час рейду в заказнику Сулинський водний патруль затримав порушників, які намагалися незаконно виловлювати рибу. У браконьєрів конфіскували човен, мотор та 6 мішків із сітками. За скоєне горе браконьєрам загрожує кілька сотень гривень штрафу. Понад те, конфіскація знарядь і засобів вчинення правопорушення. Додам, загалом вихідними на Чорнобаївщині виявили та вилучили майже 40 заборонених сіток, а це майже 2,5 кілометри. Поза тим, один промисловий ятір та 4 кулі, в яких перебувала риба. Речові докази затриманих конфіскували. За підрахунками фахівців, нанесена шкода сягає 9 000 гривень. Нині частину живої сріблястої випустили, решту здали під реалізацію до рибоприймального пункту. Опісля гроші перерахують до державного бюджету.